Коли вже у нашій країні перестануть тільки говорити, а дійсно почнуть щось робити? Обіцяних державою коштів за загибель у зоні проведення антитерористичної операції. Єдиного годувальника Катерина Золинська чекає вже півроку. Її чоловік загинув, захищаючи Донецький аеропорт. Після тих боїв можновладці зі сльозами на очах обіцяли піклуватися родинами тих, кого в знак поваги назвали кіборгами. Але крім цих обіцянок, маленької донечки та дружини загиблого героя нічого немає. Їм ніде жити, ні за що харчуватися, а чиновники і тут намагаються вийти сухими з води. Тата, это, кажи, тата. Тата? Да, тата, покажи. Маленькій Златі тато відтепер посміхається лише з фотокартки. Він так і не приїхав на її перший день народження. Сергій загинув, обороняючи Донецький аеропорт. Почала ходити, я радуюсь, да, з одної сторони. А з другої дуже важко. Востаннє Катерина говорила з чоловіком на водохреще, потім зв'язок перервався. Вона не хотіла вірити, що це не завжди. Про загибель чоловіка її сповістив лідер бойовиків Захарченко, який зателефонував з номера Сергія. Сказав, на дуже грубій формі. Просто я не хочу говорити, як мені це сказав. Ну, на той момент я думала, що він в плену. Говори, все одно мій живий. Але остання надія згасла, коли в руках бойовиків Катерина побачила прапор України з побажаннями дружин кіборгів. У Україні написано «Мирного неба, повертайся живий». Слава героям. І Сережа саме перший писав, він тут Зулік написав свій позивний. Потім, коли ми вже розгорнули той прапор, я побачила, що це наш. Тіло Сергія шукали під завалами аеропорту понад місяць. Потім було впізнання і тест ДНК. І на початку квітня його поховали. Тепер його дочка Злата залишилася на плечах цих двох жінок – дружини та матері кіборга. Прийшов до бабушки. Ось у цьому гуртожитку в одній кімнаті живуть батьки Сергія ще й з молодшою донькою. Катерині з дитиною тут просто немає місця. Я не хочу заходити з внучкою туди. Обидві жінки й досі не знімають жалоби. Кажуть, горе пережити ще складніше, коли залишаєшся із ним наодинці. Адже держава, заради якої загинув Сергій, забула про його сім'ю. Катерина досі не отримала ані землі, ані обіцяні 609 тисяч за загиблого чоловіка. Хоча документи подала майже 3 місяці тому. І стала у чергу на отримання житла. В загальній черзі я 1862. А на позачергове отримання житла 379. Тобто, коли це воно буде, я не знаю. А жити мені з дитиною немає де. Разом з Катериною йдемо до обласного військкомату. Саме звідси забирали Сергія на схід. І саме тут мають їй нарешті відповісти, де обіцяна допомога. Чиновники запевняють, гроші давно нарахували. Що виплачено? 152-250, 152-250, 336. Витяг. Але на рахунку Катерини їх досі немає. У військкоматі запевнили, це формальності в казначействі. Вони все затримують. А 24-річній вдові залишається лише чекати. Самотужки. З маленькою дитиною у винайнятій квартирі, за яку вже наступного місяця платити нічим. Будемо почекати, да, будемо бачити. Юлія Крієнко, Дмитро Климчук, «Факти ICTV».